У Львові на пожежі загинула жінка. Сталася трагічна подія багатоповерхівці на вулиці Беговського. Займання виникло в квартирі на 4-му поверсі будинку. Коли рятувальники прибули на виклик, то з вікон помешкання вже вибивався густий чорний дим. Під час розвідки надимленої квартири вогнеборці виявили тіло жінки. Загиблою виявили 68-річна власниця квартири. За лічені хвилини 18 пожежників загасили займання. Вогонь не лише забрав життя людини, але й знищив домашні речі та пошкодив вхідні двері сусідніх квартир. Причини пожежі встановлюють експерти.